Вітаю в ефірі новини на відкритому. У студії Яна Степаненко. І про головні події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Чиновники Дніпровської міськради та підрядники розкрадали бюджетні кошти, виділені на реконструкцію дитсадків та шкіл міста. Борис Філатов відсторонив від виконання обов'язків одного свого заступника. Щаслива подія. У Дніпрі жінка з унікальним спадковим захворюванням народила здорову дитину. Припаркувався не за правилами, забирай машину зі штрафмайданчика і плати стягнення. Чи правомірні дії інспекції з паркування? Зимові свята добігають кінця. На вулицях Дніпра почали знімати новорічні прикраси. І про все це більш детально. Іран заявив про арешт деяких осіб, які, мовляв, причетні до катастрофи українського літака над Тегераном. Про це повідомляє агентство новин Reuters. Нагадаємо, літак Boeing авіакомпанії МАУ, який мав здійснити рейс за маршрутом Тегеран-Київ, розбився 8 січня 2020 року після зльоту. На борту перебували 168 пасажирів і 9 членів екіпажу. Всі вони загинули. Більшість загиблих в авіакатастрофі – громадяни Канади та Ірану. 11 українців. Іран визнав, що літак українських авіаліній збили помилково іранські військові. Україна очікує доведення розслідування до кінця. Кадрові рішення. Борис Філатов відсторонив Олександра Шикуленка через ситуацію в гуманітарному департаменті мерії Дніпра та запропонував звільнитися начальниці управління освіти Оксані Сологуб. Обрати її наступницю самостійно очільник міста запропонував директорам шкіл. Відсторонення заступника триватиме до завершення розгляду справи. Нагадаємо, днями СБУ викрила незаконну оборудку. Чиновники Дніпровської міськради та підрядники розкрадали бюджетні кошти, виділені на реконструкцію дитсадків та шкіл міста. Під час виконання договорів підрядники виконали роботи не в повному обсязі із завищенням їх вартості. Вони також використовували матеріали сумнівної якості. Зекономлені кошти учасники оборудки виводили у тінь. Загалом зловмисники привласнили 25 мільйонів гривень бюджетних коштів. За попередніми даними, неякісно виконані роботи у дитсадках і школах поставили під загрозу життя і здоров'я дітей. В 2019-му всі медзаклади Дніпра стали комунальними некомерційними підприємствами. Це означає, що лікарні із розпорядника бюджетних коштів перетворилися на їхніх одержувачів. Установи фінансуватимуть за відповідною програмою з місцевого бюджету. Торік на медичну галузь було передбачено понад 1 мільярд гривень. Первинна ланка вперше працювала у нових умовах. Важливий момент у реформі – укладення декларацій із сімейними лікарями. У 2019-му дніпряни уклали понад 700 тисяч декларацій. Закликаю наших містян, хто ще не встиг, або не мав часу, або не хотів, прошу дуже не знайти, обрати себе сімейного лікаря, підписати декларацію. І це дуже потрібно і для вас, і для міста, і для самих лікарів, тому що, ще раз повторюю, фінансується первинка в залежності від кількості підписаних декларацій. У Дніпрі жінка з унікальним спадковим захворюванням народила здорову дитину. Щаслива подія сталася в пологовому будинку обласної лікарні Мечникова. Деталі від нашої знімальної групи. Владислава мешкає у Кривому Розі, але народжувала в обласній лікарні імені Мечникова. Тут незвичайну породіллю з синдромом Гольденхера готували до пологів. Беременность наступила на фоні, мало того, що були гінекологічні проблеми, це рубец на матці, і вражений порок серця, який вона оперувала в 2011 році. Да? Далі є проблеми з патологією почек. Одна почка в состоянии агенезии, то есть она меньше, а вторая удвоенная. То есть вот так природа наградила. Ну и есть знаменитый еще синдром Гольденхара. Лікарі провели кесарів розтин. На світ з'явилась Вероніка. Вона цілком здорова. Вдома на новонароджену чекає старша сестричка – трирічна Кіра. Поступила хорошо, лежу, теж вращення, все отлично. Ну, родила теж. Хорошо, чувствую нормально себя. Ну и после
операцию сразу чувствовала хорошо. Все отлично. На четвертий день після пологів жінку готують до виписки. Вона в піднесеному настрої. Обіцяє повернутися за третьою дитиною. Це іскренне від держави і від нас. Хоч немножко облегчити участь і не ходити по магазинам. У новорічні свята в пологовому будинку лікарні імені Мечникова народила доньку ще одна непроста пацієнтка. Пологи відбулися на 30-му тижні вагітності. На світ з'явилась дівчинка вагою 1 кілограм 200 грамів. Зараз вона перебуває у стінах лікарні. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». До травня міська влада планує завершити реконструкцію вулиці Короленка, яку розпочали у червні 2019-го. На вулиці наразі тривають роботи, її перетворюють у пішохідну зону. Уже проклали комунікації, встановили люки, залили пішохідні доріжки, висадили платани. Реконструкція вулиці Короленка коштує міському бюджету понад 100 мільйонів гривень. Вы видите, там происходит на сегодняшний день масштабная реконструкция. Мы планируем завершить реконструкцию ориентировочно к 1 мая. И эта часть улицы, она обязательно будет пешеходной. Кроме того, хочу всем сообщить, и может быть некоторые огорчатся, то есть часть улицы Московской, в частности от улицы Глинки и до проспекта Еврницкого в 2020 году тоже будет пешеходная. Дніпро – історичний наш старий ринок. У Дніпрі презентували путівник. Видання про історію та розвиток центральної частини міста з 18 століття і до сьогодення. Путівник, який покликаний популяризувати культурну спадщину Дніпра, погортала і наша Олександра Філь. Головна мета путівника – популяризація історичної, архітектурної та культурної спадщини Дніпра. На сьогодні цей маленький путівник присвячений нашому старому Троїцькому базару, частину якого зараз займає площа Героїв Майдану, є першим подібним проєктом, який здійснило управління. Але я сподіваюся, що це буде не останній проєкт, тому що на цей рік у нас заплановано продовження підготовки друкованих видань з історії окремих, як окремих пам'яток міста, так і продовження серії путівників по окремих його районах. Над створенням путівника працювало майже 10 фахівців. Перші матеріали почали збирати 20 років тому. Аби видання побачило світ, працювали рік. Коли багато матеріалу, дуже важко його логічно облаштувати і розставити в такій послідовності, щоб це було читабельно для звичайного громадянина, який просто приїхав в наше місто або і живе тут, не знаючи про історію площі, будинків, вулиць. Тобто він відкриє і буквально це можна з собою в кишеню покласти і з нею ходити по місту і вивчати його. Наклад путівника понад тисяча примірників. У туристичному центрі Дніпра кажуть, ажіотаж шалений. Даний історичний путівник дуже популярний. Він користується попитом не тільки серед істориків, наших місцевих гідів, але й серед містян. І до нас вже завітали люди, і вони постійно питали, чи можна отримати, і були дуже здивовані, що ми розповсюджуємо його безкоштовно. Історики впевнені, такі видання покращують імідж Дніпра серед жителів та гостей міста. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 100 тисяч доларів на місяць. Такий прибуток отримав 28-річний житель Дніпропетровщини, організувавши онлайн-казино. За даними кіберполіції, на ресурсі було зареєстровано близько мільйона користувачів як з України, так і з-за кордону. Під час обшуку вилучили комп'ютери, мобільний телефон та банківські картки. У сейфі правоохоронці виявили понад 200 тисяч доларів. Розслідування завершено, матеріали направлено до суду. У Кривому Розі правоохоронці припинили діяльність незаконної заправки. На ній реалізовували бензин та дизельне пальне без відповідних документів та дозволів. Під час обшуку поліція вилучила цистерни, обладнання та інші речі. Наразі встановлюють власників АЗС та всіх причетних до організації незаконного бізнесу. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження. З початку року на Дніпропетровщині під час перевірок закрили 76 нелегальних заправок.
Безхатько горів у середмісті Дніпра. 26-річний чоловік облив настоянкою глоду товариша по чарці та підніс до нього сірник. Той спалахнув. Факт підпалу зафіксували камери відеоспостереження. Підозрюваного доставили в один із відділів поліції Дніпра. Слідчі кваліфікують інцидент як умисне вбивство. За що вас задержали поліцейські? За те, що я спалив чоловіка. Ви це зробили? Да. А як все произошло, скажіть? Я толком не пам'ятаю, тому що я п'яний був. Також в діях осіб, які не надали чоловікові допомогу, бачачи, що він знаходиться у небезпечному для життя стані, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України. За цією статтею передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 5 років. Від сильного удару автівки розкидало по смугах. У Дніпрі неподалік від перехрестя вулиці Криворізької і проспекту Металургів сталося ДТП. Рухаючись правою смугою, водій «Шевролет» вирішив розвернутися, але не випустив «Нісан» і вдарив його в праве переднє крило. На місце пригоди виїхала поліція. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Дитсадки, школи, лікарні, вищі гуртожитки. Рятувальники Дніпропетровщини підбили підсумки перевірок пожежної безпеки у місцях масового скупчення людей. Із грудня 2019 року ДСНСники проінспектували в регіоні понад 700 об'єктів. Більш ніж 700 керівників притягнуто до адміністративної відповідальності, майже 140 позовів спрямованого до суду. Загалом рятувальники перевіряють понад 2 тисячі установ. Ця робота приносить певний результат, тому що на сьогоднішній день ті об'єкти, які були раніше призупинені, експлуатація цих об'єктів судами, вони повиконували протипожежні вимоги наші. Камери спостереження на варті спокою мешканців житлового масиву Фрунзенський. У цьому мікрорайоні встановили відеокамери зі зворотнім зв'язком. Вони оснащені тривожними кнопками. У разі надзвичайної ситуації люди можуть натиснути на них та зафіксувати правопорушення. Поки що ці камери працюють в тестовому режимі. Камери спостереження із тривожними кнопками встановили небайдужі жителі району. Гроші на це отримали завдяки перемозі в міському конкурсі «Бюджет участі». Всі три камери встановлені на лівому березі Дніпра. Вони призначені для фіксування правопорушень та виклику громадського патруля. Ми виїхали за адресою однієї з камер, щоб перевірити, як працює кнопка. Тиснемо. Протягом хвилини чуємо сирену та чекаємо на зворотній зв'язок. Зачекайте з'єднання з оператором. Далі тиша. З'єднання з оператором дочекатись не вдалося, оскільки триває налаштування системи. У мене ще не сформувалося мнення по поводу того нововведення, тому що, не знаю, в общем, хорошо чи плохо. Тестування завершиться за кілька тижнів. Скористатись тривожними кнопками можна буде вже на початку лютого. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Припаркувався не за правилами. Забирай машину зі штрафмайданчика і плати стягнення. У Дніпрі за останній місяць свої машини на штрафмайданчику знайшли понад 500 водіїв. У рейді з інспекцією з паркування побувала знімальна група «Відкритого». У центрі міста жвавий рух протягом дня. Тут можна натрапити на тих, хто паркує своє авто у невідповідному місці. Ось водій залишив легковик та заблокував виїзд із двору. Чекати інспектора і евакуатор довго не довелося. Свої дії коментує інспекція. Поступило звернення від громадянина, заблокований виїзд з двору. Була проведена евакуація. Був складений акт тимчасового затримання транспортного засобу і транспортний засіб відправлено на штрафмайданчик. Вулиці Дніпра патрулюють більше 30 інспекторів з паркування. Вони мають 8 евакуаторів. Фіксують порушення і на спеціальні націльні камери. На випадок, якщо водії вимагатимуть відеодоказ порушення.
Випадкові свідки евакуації не з усім погоджуються. Ті нарушення, по яким я вважаю, що можна евакуювати, є нарушення, які не суттєві. Тому що, извините, віддати 1100 гривень, щоб повернути машину, це теж составляє трохи головної болі. Інспектори виявляють правопорушення, складають протокол про притягнення до адміністративної відповідальності та евакуюють автомобіль. Потім своїх ластівок водії забирають із штрафмайданчика. Коли приходить власник транспортного засобу, він бачить, що його транспортного засобу немає, телефонує на 102, каже, що його машину викрали, але там йому розповідають, де вона, що вона і за що була евакуйована, і де знаходиться. Власник приїжджає на штрафмайданчик, оплачує штраф, оплачує евакуацію та тимчасове зберігання транспортного засобу і забирає транспортний засіб. Натомість адвокати дії інспекторів з паркування називають незаконними. Естественно, что когда автомобиль эвакуируется, никакого постановления не существует. Не существует даже постановления непосредственно самой инспекции. Все, что они делают, это они фиксируют якобы существующее правонарушение. Далее, если мы не согласны с данным правонарушением, единственный способ нашей юридической защиты – обращение в суд и обжалование соответствующего постановления, которого нет. Тільки за останній місяць інспекція з паркування евакуювала понад 500 автомобілів, які заважали руху. Штрафи, що сплачують порушники, поступають в бюджет міста. Їх спрямовують на ремонт доріг. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зимові свята добігають кінця. У Дніпрі почали знімати з вулиць новорічні прикраси. Казкових персонажів, новорічні композиції та майже 25 кілометрів гірлянд прибирають з проспекту Дмитра Яворницького та міських парків. Святкове обладнання демонтують приблизно за 2-3 дні. Святкові кілограми. Дехто вже відчуває результат новорічного святкування на своїй фігурі. За словами фахівців, у середньому людина набирає 2-3 зайві кілограми. Тому традиційно по завершенню свят задумуються, як повернути фізичну форму. Фітнес-тренери радять знайти найбільш комфортний спосіб схуднення. Варто спробувати все, що пропонують спортивні зали – танці, йогу, тренажери. Живіть повноцінною життю. Перейдите на правильное питание, перейдите, все-таки откажитесь от вредных продуктов. Вы же понимаете, что вредные продукты, они не несут пользу вашему организму. Ешьте то, что дает вам энергию, а не то, что дает вам лишние килограммы и жир. Выберите зал, который вам нравится, близко к дому, возможно, вам будет не тяжело туда добираться. Вы будете ходить 2-3 раза в неделю, выделять час времени, это не так много. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.